Перед початком урочистостей таланти Котелевського краю зібрали в колону, щоб вони пройшли головною вулицею райцентру. Тут військовослужбовці, співаки, танцюристи, спортсмени. Десятикласник Аркадій більше 3 років займається кікбоксингом. У нас є спортзал, там є хороше обладнання, ремонт недавно робили, груші висять. Там не тільки ми займаємося, ще баскетболісти, волейбол у нас є, футбол. Хлопець має досвід обласних змагань, як і місцеві футболісти із команди «Зоря». В районі обласні у нас, граємо везде. Колона рушила до центральної сцени. Попереду – Охтирський духовий оркестр. Глядачів привітали представники обласної та місцевої влади. Хвилиною мовчання вшанували тих, хто поліг у роки Другої світової війни. Потім перейшли до вручення нагород. Двоє працівників сільськогосподарських підприємств району отримали державну відзнаку та ювілейну медаль 25 років незалежності України. 4 місцевих військовослужбовців отримали нагрудні знаки учасник антитерористичної операції. Принагідно перед професійним святом нагородили і котелевських танкістів. З 2014 року у зоні проведення антитерористичної операції несли службу 162 жителя Котелевського району. Наприкінці осені звідти мають повернутися мобілізовані під час 6-ї хвилі. На 6-ту хвилю у нас залучалось 16 чоловік. Тобто їх зачікуємо. Із цих всіх перечислених військовозобов'язаних 20 чоловік підписали зразу контракти короткострокові у військових частинах. Подружжю Руденки вручили сертифікат та ключі від 2-кімнатної квартири. До цього вони з однорічним сином жили на орендованій. Емоції самі позитивні. Житло чекали вже рік і нарешті дочекались. А разом з тим на головній площі селища влаштували гостинний двір та виставки народних умільців, щоб кожен зміг продемонструвати свої таланти. Учні Котелевських шкіл презентували різноманітні композиції з квітів. Вбрана у айстри, троянди та хризантеми, школярка Поліна кілька годин поспіль позує як невід'ємна частина композиції. На такий крок пішла заради певної мети. Донести людям, що дітям потрібна казка, мир, і що не потрібно їх спиняти, що діти хочуть миру. Також котелеці демонстрували свої картини, доробки із природних матеріалів та кулінарні вироби. Урочистості з нагоди Дня визволення Котелевського краю від нацистських окупантів поєднали із відзначенням Дня партизанської слави. Місцеві називають себе жителями Ковпаківського краю, адже звідси родом командир партизанського загону Сидір Ковпак. Микола Борщ із партизанського села Зазірки Сумської області, але уже тривалий час живе у Котелевському районі. Кілька разів зустрічався із Сидором Ковпаком. Уперше, коли був 11-річним хлопчиком. Кажу батьку, там приїхав хтось із автомата, в кожусі, у шапці, в валінках. Я тоді знав, що це Ковпак. Мені видався він таким мужиком, сільським якимсь таким мужиком. Нагадаємо, під час Другої світової війни загинуло близько 6 000 жителів Котелевського району. Ірина Соляник, Павло Бардеш, Полтавські телевізійні новини.